м'яч. Раз поки що непомітний. Воліє надійно відпрацьовувати у захисті, особливо не лізучи вперед. Мунтяно віддав на стойку. Муту! Не вдалося обіграти Дмитруліна. Порушення права фіксує Ігор Єгоров. Порушення права з боку Юрія Дмитруліна. Штрафний удар. Бігорі збірної України. Ангель Йорданеску щось підказував своїм підопічним. Ну що, хто виконає цей штрафний удар? Може Мунтяно? Цілком може. Може і Муту, теж майстер виконання стандартів. 18 м'ячів у минулому сезоні забив він у складі Парми в серії А. Це дуже, дуже солідний показник. І зараз ви здаєте за 24 мільйони євро був проданий до лондонського Челсі. Зіркового лондонського Челсі. Отож, Муту біля м'яча. І Дорінал Мунтяно теж біля м'яча. Ліва, права нога. Хто? Муту б'є вище. Ледь не вбив там охоронці правопорядку, які стоять за воротами збірної України. Адріан Муту. Не грав він за Челсі у дебютному турі прем'єр-ліги, кому його новий клуб грав проти Ліверпуля на виїзді, переміг 2-1. Там ще із Муту виникають певні проблеми з його трансфером. Челсі, з яким невідомо, не проплатив повністю суму трансферу Пармі, як це було обумовлено контрактом, тому Муту поки що не відпускають пармезанці до лондонського клубу. А неприємна поки що ситуація трансферна із Крістіаном Ківу. Зараз небезпечний момент може бути. Ні. Тут самовіддано грає Сергій Попов, підкатя і ще наш м'яч. Нормально. Ткаченко. Не вдалося обіграти Мунтяно. Ткаченко ці от перші хвилини, здавалося б, дебютний матч, 20 хвилину зіграно, 0-0, нагадаю, у Донецьку матчі товариському національних збірних України Румунії. Ткаченко, що мені подобається, він не якось не боїться, грає розкуту, не боїться брати гру на себе. Удар здалеку Шевчук. Пробивав. Повертається назад, удар від воріт буде на румунську збірну. Ткаченко не боїться брати гру на себе, досить таки сміливо йде, старається йти в обіграш. Діє розкуто і, в принципі, розумний технічний футболіст, можна відзначити. Ці перші хвилини. Те ж саме стосується В'ячеслава Шевчука, але він більше бере не настільки техніку. В принципі, робота з м'ячем у Ткаченка покраще. Шевченко! Шевченко з м'ячем, ходить штрафний майданчик, одразу двоє румун біля нього. Шевченко робить простріл, не виходить у нього. Ще раз простріл Шевчука, але це було швидше нагнітання ситуації, ніж осмислений пас. Також Шевчук бере в першу чергу швидкістю. Не секрет, що на рівні з Андрієм Воробеєм він свого часу у Шахтарі був найшвидшим футболістом, найкраще збивав усі тести. А це от на передньому плані Олег Гусєв, один з найшвидших футболістів на даний момент київського «Динамо», який теж потенційний дебютант національної збірної України. Він поки що у запасі 20-річний. Не знаю вже, як сказати, по амплуа, поки що правий півзахисник. Він, в принципі, нападник, але у «Динамо» перекваліфікувався на правого, скажімо так, лінійного футболіста. Так от, повертаючись до Крістіана Ківу, капітана румунської збірної, проблеми у Роми. Знову після атаки. Панку! Поштовх у спину. Звичайно, штовхав у спину Андрій Воронін. Можемо не сперечатися з арбітром. Сперечається Воронін із Тимощуком, мовляв, чому не зустрічав. Так, був поштовх. І штрафний удар, це буде Дорінел Мунтяно. Чи ні? В принципі, лівою на осі позиції краще. Виконати удар, там Мунтяно, Ківо. І, здається, мені Муту. Біля м'яча. Наші шикують стінку. Ківо, все-таки ліва нога. Начебто Ківо готується. Мут вже відійшов. В
Удар Мунтяно пробивав, влучає у стінку, контратака в наших не виходить. Ой-ой-ой, небезпечно. Муту б'є сходу з лівої ноги. Тепер з правої і удар дворіт. Адріан Муту крупним планом на наших екранах. Так от, Рому звинувачують у фальсифікації певних документів. І клуб взагалі загрожує вигнання із серії А італійського футболу. Тому футбольна доля Крістіана Ківу під великим питанням. Але навіть якщо з Ромою не вийде на цього молодого футболіста, молодого та вже досвідченого, 22 роки Ківу на даний момент претендують половина європейських грандів. А офіційний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу – компанія Samsung Electronics. Що там показує арбітр, що підсів під Андрія Воробея Разван Рац. Розірала швидко штрафний наші Ткаченко. Ткаченко. Воробей і аут для наших. Непорозуміння вийшло. Калініченко падає, немає, ні, є порушення правил, показує арбітр. Ну, румун не так от не цурається дрібного фолу поближче до центра поля. Такі компетентна команда. Калініченко навішує. Вороня зупиняє м'яч, ні, не зовсім вдало. Не зовсім вдало, і випереджає його Клавіус Стойка. М'якше б зупинив Андрій Воронін, не могло бути гостро. Можна було взагалі там з льоту завдавати удару. Тимощук. Тимощук. Піддає лівіше. Попов. Один дотик із Вороніним. Тимощук зараз. Діагональ на правий фланг на Воробея. До нього м'яч не доходить. Рац. Мунтяну. Рац. Бобров зіграє на Мунтяну. М'яч влучає у Ткаченка. І українці з м'ячем розводять руками. І Рац, і Мунтяно. В принципі, м'яч від Андрія Воробея пішов за межі поля, а штрафний удар. Отак от. Калініченко прикриває м'яч корпусом. Порушення правил показує арбітр. І зараз штрафний для збірної України. Андрій Шевченко біля м'яча. І всі наші футболісти, які на стандартах полюбляють включатись до атаки, зараз у штрафному майданчику збірної Румунії. Показують нам тим часом крупним планом Дорінала Мунтяно. Належні 9 метрів ставить стінку арбітр. А він Стойка сперечається. Арбітр не гамовний, стадіон підтримує Андрія Шевченка. Андрій робить навісну передачу. Нікого там немає. Нікого там немає, ніхто реально зараз після цього навісу не загрожував воротам Богдана Стелю. Богдана Стелі, а Тимощук взагалі навіть не був у штрафному майданчику, він був на підборі. Федоров там стрибав, як ми бачимо, але занадто високо м'яч пролетів над Сергієм Федоровим. Поки що от наступальна гра у збірної України не йде. Хоча, зрештою, і румунам особливо не дають грати наші. 27 хвилина першого тайму товариського матчу із збірними України та Румунії. Донецьку на центральному стадіоні «Шахтар» рахунок не відкрито 0-0. Зараз небезпечний момент немає. Там пенальті. Пенальті показує арбітр. Ну, дивимося ще раз, дивимося повтор. Ззаду виконання Сергія Попова. Очевидно, так розцінив це рефері. Даніель Опріцен довго думав, впав, та там би ніхто довго не думав. І Адріан Муто перед тим, як виконати 11-метровий удар, зашнуровує у футбольні труси. Тож Муто Шовковський розвів голкіпера і м'яч по різних кутах. Адріан Муто. 1-0 збірна Румунії повела в рахунку на 28-й хвилині зустрічі.
Така от несподіванка. Ще зрештою, шановні друзі, якщо розбиратись, цей от момент, який зараз був у штрафному майданчику збірної України, підкат Попова і падіння Даніеля Опріци, особисто у мене викликав певні асоціації з недавнім матчем Динамо Київ Дніпро Дніпропетровськ. Остання хвилина цього поєдинку, пам'ятаєте, підкат Греця і падіння Максима Шанця. Повтори показали тоді, що 12-метровий був, і зараз нарікати на Ігоря Єгорова, я думаю, сенсу немає. 1-0 ми поступаємось на збірній Румунії. Зараз ми подивимось, що нам запропонують футболісти збірної України, як демонструватимуть своє вміння відігруватись у непростих ситуаціях із, у поєдинках із непростим суперником. Ось така от ситуація, якщо розцінювати цей матч як генеральну репетицію, як і російський тренерський штаб перед поєдинком з Північною Ірландією, з Іспанією особливо. Така ситуація виглядає цілком реально. І вміння переламати гру у поєдинку із сильним суперником, вміння відігратись, виривати перемогу, програючи по ходу поєдинка, це вже ознака класу національної збірної. Подивимось. Ангел Йорданеско, говорячи перед матчем, характеризуючи нашу збірну, говорив, що команда дуже сильна, дуже солідна, але зараз переживає деякий спад у грі. Пора вже виходити. Пора вже закінчувати. Спад Тимощук. Один боровся у центрі. Зверніть увагу, один проти чотирьох футболістів збірної Румунії на нашій половині поля. Без підтримки наших футболістів. Звичайно, румуни відібрали м'яч. Добре, що втратили. Федоров. Довгий пас по правому флангу запускає Воробей. Сергій Федоров. Воробей дістане? Ні. З бокової лінії Разван Радц. Потихеньку, помаленьку заповнився Донецький стадіон «Шахтар». Але не на всі 100%. Сказати, що тут яблуку ніде упасти на трибунах абсолютно не можна. Є вільні місця, а їх, відверто кажучи, як на таку історичну подію, і вперше у місті грає національна збірна України, занадто багато. Тримають українці м'яч, подивіться, як активно діють у відборі румунські форварди. Муту і Опріца. Величезний обсяг виконують. Сьогодні вони навіть такої чорнової роботи. Розбираючи прозриві атаки нашої, своєї команди, наших захисників, не даючи їм розігрувати м'яч на власній половині поля. Наші дають, подивіться. Можливо, це установка Леоніда Буряка відходити по розриві атаки, відходити на власну половину поля без активного відбору м'яча, активного колективного відбору. Лише на власній половині поля українці починають активно пресингувати, але якщо і там вже не відбирати, тоді я не знаю, як можна грати у футбол. Порушення правил. Флавіо Стойка. На зоні Ангел Йорданеско. Осереджено, що тут із Стойканом. Дісталося йому, але не смертельно. Ненавмисно. Богдан Стеля. Поки що в нього курортний варіант гри Донецького на стадіоні «Шахтар». Офіційний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу – торгова марка «Рогань». Розіграли румуни штрафний, навісна передача. Тут розім'яли Олександра Шовковського, це Дорінел Монтяно був. Тимощук, Воробей, в дотик, уперед Калініченко. І відпускає м'яч за межі поля Максим Калініченко. Знову ж зверніть увагу, як давав передачу Воробей. За яких умов, за яких обставин. Чотири футболісти збірної Румунії зустрічали його на нашій половині поля. На 30 метрах від наших воріт. Чотири. Ківу. Ківу спокійно проходить центром поля. Монтяно. З переводом направо. Тут Стойкан. Куди назад.